Привіт, дружні! З вами День з дружні. Що ж, так як я казав у відео з Ментосом, зараз знімаємо на морозиво. Ось таке маленьке морозиво Снікерс. Коштує 27, здається, гривень. Ну, 20 чимось гривень. Коротше, я думаю, воно буде хоча б ось таке велике, хоча б таке, а це таке маленьке. Добре, почитай дату. 19 жовтня 23 до 20... Що? Наоборот, 21 до 23. А, тобто це вже рік цьому морозиво є. Бачите, з 21-го. Ну нічого, 2 роки. Добре, думаю, нічого мені не буде, тому можемо реагувати. Все, поїхали до заставки. Дені з дружні реагує. Дені з дружні реагує. Сьогодні буде реагувати на... Пише, не пише. Так, пише. Во. На морозиво... Так. На морозиво молочний Снікерс зі смаженим арахісом та карамелю вкрити молочно-шоколадною глазур'ю. Давайте почитаємо коментарі, так як я обіцяв під іншим роликом. Ми читали під роликом з коровичими трубочками за сьогодні. Ось бачите, новорі... Ну і в мене пика, звісно. Коротше, молочні трубочки. Зараз ми читаємо під кіндером. Ні, не кіндером, а цим. Кока-кола і мілка. Сьогоднішні реакції. Поїхали читати. Hello, friendly, з вами Денис, friendly. Коротше... 4 коментарі. Ну, що є, то є. Поїхали читати. Так, перший коментар Леонович. Майже 15 тисяч підписників. Ура, буде злюка заварюка. Я сам не можу повірити. Чекав, не знаю, скільки на цих 15 тисяч. А злюка заварюка, як чекала. Вона каже, ну коли вже цей день сьогодні 15 тисяч, я хочу зніматися, хочу зніматися. І вже вона побачила сьогодні, що 14 900, і вона аж зраділа від щастя. Каже, ну стоп, 100 підписників день сьогодні 100% набере. Але вона сказала, але не знаю коли, ну та. Та я думаю, сьогодні, післязавтра, думаю, 1 листопада, може, вже вона і буде зніматися. Такі справи. Я думаю, ми за ці 2 дні, за завтра, післязавтра, може, ще сьогодні буде 15 тисяч. Хто зна, хто зна. Айфон, Айфонович, ого, вже скоро 15 тисяч підписників. Скажи, злюці заварюці, нехай вже готується, скоро буде. Я теж поняв, скоро вже реально буде. Злюка заварюка буде зніматися на кінець. І прийде заварити чи чай, чи каву, чи що хочеш. Діджей Пієсто, якщо б вийшло, може, на 16 тисяч підписників, купив би нутеллу. Ну, все від вас залежить. Буде 16 тисяч, може, подумаю. Треба ще заробити на ту нутеллу 90 гривень, а це дорого. Так що, подивимося. Містер Бістер, скоро 15 тисяч, на кінець ти набереш. Я сам не можу повірити, але на кінець я наберу. Сам радуюсь. Бо мені не подобається 14 тисяч. 14 я не люблю, я люблю 15. 15 мені подобається. І ми, надіюся, з вами наберемо все. Приступаємо до Снікерса морозива. Поїхали, друзі. Коротше, приготував собі тарілочку для Снікерса морозиво. Давайте їсти. Давайте, друзі, морозиво реагувати. Що ж, друзі, це буде одна... Це сьогодні остання вже реакція на велику... Велика реакція остання. Ну, знову сьогодні дуже багато контенту. Сподіваюся, що одне хоча б 100 переді набере. Коротше, морозиво. Це похоже на батончик. Як батончик. А ну давайте оглянемо. Обзор. Ну дивіться, бачите? Давайте розріжемо. Що всередині? Що, на YouTube Short лишаємо, так? Напевно. А ну, таке як морозиво, але похоже на батончик. Добре, одне може на YouTube Short, один зараз. Ну не знаю, подивися, може менше лишу на YouTube Short. Добре, поїхали від 0 до 10. А ну? Це морозиво. До речі, це останнє морозиво в цьому році. Хіба на Новий рік буде, не знаю. Самі розумієте. Я вже пожертвував раді вас. Раді 15 тисяч підписників. Це на 15 тисяч, до речі. Ну... Можу поставити 9 балів. Прикольно. Але холодно. Надіюся, з моїм горлом все буде окей. Там ще було Снікерс морозиво, Баунті морозиво, Твікс морозиво. Це вже хіба у наступному році літом. Самі розумієте. За дорого.
Не то, що задорого, забагато. Нагадайте наступного літа мені, 23-го року, щоб я купив ще для вас морозиво Twix, Bounty, що там? Twix Bounty там було, все, нагадайте. Холодне. Якби це був батончик, він би 3 роки 2 не зберігався. Друзі, я беру ще, відрізаю, оце буде на YouTube Short. Я відрізав, щоб ми ще з вами прореагували. Окремо на шоколад, ви поняли, все по частинах. Окремо на горішки. Так, перше, що ми реагуємо, блін, молочний шоколад. Молочний шоколад отримує 9. Ще раз. 9 балів. Тепер морозиво Снікерс. Так, Снікерс. Вісім балів. Далі у нас горішки. Там карамель ще. Карамель 8 балів. Горішки. Карамель 9, горішки 8. Все. І на остачу доїдаємо. Зараз хотів би розпробувати ту карамель. Ну. Походу 9. Це дуже мало за такі гроші, але батончик набагато більший сам за ці гроші, ніж морозом. Самі розумієте. Я ще можу ще чуть-чуть відрізати, бо я не розпробував карамель. Так, я лишу на YouTube Short. О, карамель. Ну так, 9 балів. Все, друзі. Будемо завершувати. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалось, нажимаємо. Ага, списуй. Пишемо коментарі. Підписуємось на канал. 15 тисяч підписників з Люка Заварюка прийде на канал. З вами був Денис Френі. Дякую за перегляд. Чекайте, сьогодні комікси ще будуть. Один кліп ще один. І багато шортів. Всім пока. Що ж, друзі? Що? Ось це ми лишаємо на YouTube Short. Все. Дякую за перегляд. Бувайте здорові.